Дніпропетровська область на 2021 рік має 9 мільярдів 266 мільйонів гривень. Головний кошторис регіону затвердили депутати на сесії обласної ради. Відтак, на бюджет розвитку піде понад 2,5 мільярдів гривень. Це власні надходження регіону та держсубвенція. На розбудову соціальної інфраструктури – 1 мільярд. Зокрема, на президентську програму «Велике будівництво». Ще 1 мільярд 400 мільйонів бюджету розвитку витратять на житлово-комунальне господарство та ремонт доріг. У нас є дуже великий банк недобудов. Є напрямок на те, щоб 13 відділень прийомного покоя по різним регіонам нашої області були відремонтовані. Велику роботу зараз проводить обласна державна адміністрація з департаментом капітального будівництва. Ми аналізуємо, що потрібно зробити. Серед особливостей кошторису – зростання видатків на освіту, зокрема зарплатню педагогів. Загалом на галузь спрямують майже 3 мільярди гривень. Працюючи над обласним бюджетом, врахували й ковідні ризики. Так, виплати отримують медики регіону, які перехворіли коронавірусом. На це запланували 3 мільйони гривень. Передбачили й збільшення соцвиплат. Наша задача тут, несмотря на уменьшение доходной части бюджета, максимально учесть необходимость сохранения всех выплат, социальных выплат социально незащищенным слоям населения. Основні пріоритети фінансування 2021 року – освіта, охорона здоров'я, соціальна сфера, культура та спорт. На боротьбу з коронавірусом заклали 130 мільйонів гривень. Галина Гусак, Євген Кодінцов, Open News, телеканал «Відкритий».